Потім купив такий трос, бачиш, грубший, вже на нього. І затискачі такі простіші, такі типу скоба з двома гайками. Нормально. Ой! Колеса, що рухають історію. О, від Гота колісна пара. Саша Аристарко, кілька слів, ну скажіть для мого каналу. Добрий день. Зафільмувала «Доброго дня». Дозвольте представити Аристарху Саша Олександра. Ну, я привикла, бо ми друзі. Ретро-гараж, подяка, це я. Ну що, кілька слів на фоні колес історії. Хочу сказати декілька слів про колеса. У нас тут присутні експонуються колеса досить і старовинні, 18 століття. Вони є асиметричні, тобто вона не має симетрії, вона має, якщо ви порахуєте, 11 шприг. Для колеса це приблизно як столик, який має 5 ніжок. Дерев'яні, звичайно. Ми маємо колеса дерев'яні, ще велосипедні, Хобіт з дерев'яний. Так? Також ми от маємо колеса від бронетехніки, танк «Пантера», гусеничний тягач, мотоцикл «Мінськ», автомобільне колесо. Колесо там світиться в такій міні-басейні від літака румунського «Яр-81». Також знайоме вам Ліда Степанівна. Колесо трамваю. Від трамваю Гота, яким ви керували дуже довго. Так. Ми маємо фотографії тих трамваїв, також ми маємо у вітринах велосипедні радянських велосипедів від картингу. Тут такий маленький автомобільчик, на якому, ну не автомобільчик, такий гоночний. Так. Від сувенірних гармат і від дитячих візорів. Сувенірні гармати. Спасибі. Олександр Аристархов.